Паркування для собак придумали у Нью-Йорку. Тепер відвідувачі крамниць, до яких заборонено брати чотирилапих, можуть залишати своїх улюбленців не просто неба, а в теплі й безпеці. Як виглядає послуга та скільки коштує, знає Віталія Кушмарук. Цей песик на прізвисько Синамон, українською кориця, завжди супроводжує свою господиню до магазину, а не нудьгує удома. Тепер дівчина не боїться лишати її саму на вулиці, адже біля супермаркету, де скуповується, встановили розумну парковку для собак. Тепер, ідучи за покупками двічі-тричі на тиждень, я спокійно беру із собою корицю. Це хороша 20-хвилинна прогулянка для неї. Я знаю, що вона у безпеці, поки вибираю продукти у супермаркеті. До більшості продовольчих магазинів Нью-Йорка приводити домашніх улюбленців заборонено. Тож, щоб господарі не залишали пухнастиків на холоді, прив'язаними до стовпів, місцеві активісти придумали спеціальні будки. Їх розробляли спільно із ветеринарами. Усередині все необхідне для собачого комфорту. Регулятор температури, система очищення, а головне – камера спостереження. Зображення із неї можна з легкістю вивести на екран свого смартфона і перевіряти, як почувається улюбленець. Унікальним та технічно досконалим це паркування робить інтернет-зв'язок. Кожен із міні-будиночків обладнаний модемом 4G. Через те, що собак не пускають у певні будівлі, їх позбавляють прогулянок. І я подумала, має бути спосіб, щоб поєднати прогулянки з улюбленцями та щоденні обов'язки. Перший тиждень користування – послуга безкоштовна для всіх. Далі за хвилину перебування собаки на такій парковці будуть стягувати по 30 центів. Та господарі кажуть, власному спокою та безпеці вихованця немає ціни. Ідея дуже хороша, особливо для маленьких собак. Вони найбільше потерпають від негоди. У Брукліні уже є 45 таких парковок. У 2018-му їх планують встановити не лише по всьому Нью-Йорку, а й у містах інших штатів. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер».